Юля, а чого ти не йдеш світанок зустрічати? Ми тут так класно провели ці 27 років. Хочеться ще хоча б на хвилинку залишитись. Час прийшов, всі ми будемо плакати. На білий день будуть сльози капати. І перестане фігню балакати. Попрощатися вже нам час. 27 років, як миттєвість пролетіли. І весь цей час ми творили, що хотіли. Ми самі собі створювали і вирішували проблеми. І часто навіть вписували один у одного схеми. Ще у нас була улюблена забава така. В жіночому туалеті закривать ложка-ляшка. Тут кожен був щасливий і робив те, що звик. Генпрокурор пухав круче, ніж будь-який трудовик. А Петя постійно брав без спросу патрони, поки ніхто не бачив на уроках цивільної оборони. На шкільній спартакіаді завжди у фіналі Юля, як би не старалась, була другою на п'єдесталі. І незалежно від того, хто був директором школи, завжди у нас у всіх збільшувались офшори. Ми думали, що так все буде і далі, але зараз для нас дзвоник останній. Випускні очі всіх заплакані, для народу ми всі однакові. Ми розгублені і налякані, і фігові чомусь нас перечуття. Ви порушили наші правила, ну чого ж ви нас так підставили? Штуку взяли, галочку не поставили. Нас тепер зміниться життя. Тепер нам всім, щоб хоч якось виживати, доведеться йти кудись і починати працювати. Наприклад, Луценко всі фермером стати радять. Може, хоч там Юрій Віталійович щось посадить. Парубій буде перекладачем, вибір цей не випадковий. Перекладатиме документи з ельфійської мови. Юля візьме новий курс на панель, сама так рішила. Це не дивно, вона в нашій школі з усіма мудила. Грося по-любому в кол-центр піде працювати. У нього краще всіх виходило людям баки забивати. Ляшко, скоріш за все, повернеться у рідне село. Корови, вила, трактористи – це його. А от Петя роботу не знайде ніколи і ніде. З таким атестатом його ніхто не візьме. Але ще один план у нас їх є, між іншим. Поїхати в Ростов до того, хто випустився на пару років раніше. Випускні очі всіх заплакані, для народу ми всі однакові. Час прощатися ми налякані, та на згадку залишимо ми вам. Всі дороги, що не залатані, євробляхи сюди з відкатами, і бурштин з лисими Карпатами. Та не закриті справи про Майдан, МВФ з його кредитами, ЖКХ із його тарифами, і поліцію завто розбитими, і пряме наше телебачення, а іще не повернений досі Крим. Ще багато є всього, та Бог з ним. Бо прийшов уже час сказати всім: прощавай, а не до побачення. Випускний я в красивом платіце, і мені світить 18 літ, та в тюрмі мені точно понравиться.